Чужих дітей не буває. Все більше українських родин відкривають серця прийомним дітлахам. Аби додати кольорів у сьогодення малих, обласна військова адміністрація влаштувала дитяче свято. Малеча змагалася у конкурсах, отримувала презенти. А родзинкою стала вистава «Венздей». Про емоції, які вирували на святі – далі. Пані Ірина опікується дітьми понад 10 років. За цей час рідними їй стали 16 малих. Ми вирішили, що можемо поділитися теплом своїм з іншими дітками. Чужих дітей не буває. Це не просто. Це треба мати витримку, любов до дітей. Це не, але важливий результат, коли ми разом, коли ми сила, коли в нас все хорошо. Рідну маму жінка замінила і Вікторії. Я була в притулку, брали іншого хлопчика, і так вийшло, що взяли з цим хлопчиком мене. Ну, я поїхала в родину, познайомилась з іншими дітьми і залишилась. Спілкуються зовсім по-іншому, там, не знаю, поступками показують, не так, як в рідній сім'ї. Совсім все по-другому. Для родин, які усиновили діток та відкрили їм свої серця, у Дніпрі провели сімейне свято, аби додати барв у сьогодення малечі. Дітки бавилися з аніматорами. Танцювали. Змагалися в конкурсах. Та в жвавих іграх. Капітан на кораблі. Веселилися. Та смакували солодкими подарунками. Конфети. У мене конфети ще. І шоколадка, і ще одна. І чая, вода. На завершення свята дітей чекала музична вистава «Венздей». Селищі на всі 100 полонили серця малечі. Мені дуже подобається це свято. Я приїхала з сім'єю на цей, ну, на цю виставу. Дуже гарні подарунки, мені приємно. На це свято запросили 276 діток з прийомних родин. Його організувала Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Святкуємо день усиновлення. Цей захід ми організували для батьків, для дітей нашої області, які були усиновлені. Мета заходу, щоб створити такий день святковий, щоб подарувати подарунки, щоб відзначити батьків. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».